Так, ми з вами на уроці читання. Сьогодні почитаємо твір «Сміливець». На вигоні чималенький гурт дітлахів зібрався, а понад малятами височіє Віталик. Щось захоплено розказує, руками розмахує. Підійшов і Тимко до гурту, слухає. «Поїхали ми з татом у Гутланську пущу», – розказує Віталик. «Пуща – це великий дрімучий ліс». Тато поставив мотоцикл на галявині, каже – «Ти збирай отут суниці, а я пройдуся по ділянці лісу гляну». «Ну й суниці у пущі, завбільшки, як сливи у горки, а смачні, ну як морозиво». «Збираю я суниці, аж гульк вовк поміж соснами стоїть». «Здоровенний вовцюга, ікла з пащі стирчать, з очей іскри сиплються, шерсть на спині настовбурчилась». Хтось із малят важко зітхнув, а в білявенької Оксанки – шерсть, аж бант на голові затремтів. Над вигоном залягла насторожена тиша. Тільки чути було, як хрумкає неподалік траву бичок Болобан, прип'ятий мотузкою. «Ну, я не розгубився, миттю до мотоцикла», – продовжував Віталик. «Схопив татову рушницю, прицілився, бабах! Убив?» Аж підплигнув кругленький, наче колобок Миколка. «А вже ж, убив би», – побільно сказав Віталик. Та набої, на жаль, були дробові. Вовчисько як підстрибне, як дремене. А тут тато біжить. «Хто стріляв?» – гукає. «Це я, – кажу, – тато. Трохи вовка не вбив. Ну, буде з тебе справжній мисливець», – похвалив мене тато. Віталик обвів уважним поглядом малят і був задоволений за їхнє враження, яке справила його розповідь. Та раптом мала Оксанка запищала. «Ой-ой, дивіться!» Малята озирнулися і завмерли. До них, нагнувши лобасту голову, наближався Болобан. Чи йому набридло крутитися на прив'язі? А може, бджолача оса його вжалила, і він, відірвавшись, тягнув за собою мотузок. Малята сипанули хто куди, бо знали, що Болобан буцається і навіть дорослим нелегко з норовистим бичком справитися. Болобан тим часом наближався до Тимка. Підійшовши, зупинився і заревів. Тимко ледь не чкорнув услід за малятами, та втримався. «Биньо-биньо, биньо-биньо!» – приказував лагідно і підступався ближче. Болобан притих, але хто знає, що він задумав – битися чи миритися. А тож, оса тебе вжалила. Ну і розвелося цих ос злющих, розмовляв із бичком Тимко. «Ось ми зараз щось придумаємо». Він зірвав лопатий листок подорожника, намочив його в дощовій калюжі і, затамувавши подих, приклеїв до припухлого місця на шиї в Болобана. Бичок здригнувся і прикрив очі білими віями. Тимко схопив мотузок і прив'язав його. Із-за кущів, із-за ближнього паркана вигулькували малята. Сходилися до Тимка. Болобан знову захрумкотів травою. «А де ж це Віталик?» – запитав хтось. Почали роззиратися, і тут Миколка Колобок аж відплигнув. «Та он же він! На осокорі!» Віталик сидів на товстій гіляці і гойдав босими ногами, ніби нічого й не трапилося. «Ну й сміливець! Злазь уже!» – заголосували діти. І над вигоном покотився дзвінкий нестримний регіт. «Так, скажіть, будь ласка, який жанр цього твору?» Звісно, це оповідання, тому що тут розповідається про звичайне буденне життя, так, та видумки дітлахів. Скажіть, будь ласка, від чийого імені йдеться розповідь? Від Віталика чи, можливо, від Тимка? Ні, звісно, розповідь йдеться від автора. Як думаєте, чому Болобан наближався до дітей? Так, тому що його вжалила... Оса, правильно. Хто допоміг Болобану? Тимко. А що зробив Віталик? Заліз на високе дерево. Чи може бути правдою те, що розповідав Віталик? Звісно, ні. Раз він забоявся бичка і заліз, заховався найдальше від всіх дітей, то з вовка, я думаю, він також би злякався і не дістав би цієї рушниці. Як можна назвати Віталика?
вигадником, так, або каскарем навіть, так, він собі придумав таку цікавеньку казочку для дітей. Так, добре, тоді додому вам будуть тести. Як завжди, виконуємо і надсилаємо. До побачення.